к клипу «Розовое вино» последние там штук 100 комментариев написано на польском. Почему? Она играет на радио в Польше. Более того... Вітам на каналі «Подвійне дно». І діще маємо виянковий день, поніваж знову порушимо тему певного російського хіту. Добре, недавно повставив з Федуким, в який між ними виповідався на тему феномену рожевого віна в Польсі. Постановив притумашить і витягнув з того найважніше і направде заскокуєнце факти. А єжелі юж маєш дощ рожевого віна, то завжди можеш влончить собі якийсь серіал і вкрентіще в зупевнє інний клімат. Тим більше, що спонсором оттінка є Showmax. Велика колекція фільмів форос серіалі, оглондай без ліміту на кожній платформі. А через лінк знайдемося ще в опіші, можеш протестувати сервіс задармо. Мені хтось недавно розказував, що він куди-то приїхав в командировку в Польщу і що з нескільких тачок в пробке, типа он слышал эту песню. Припоминам, однако же, та песенка повстала рок тему, и в России уж шисты о не запомнили. И то для того шисты тут и сом здивение тему же, в Польсе она достала друге житие, и пущаем ее в стасях радиовых. Настемпная инфо на правде меня заскочила, понимаешь, в Чешне не видел им на яких засадах твожем те в шистке пародия. Мы шлалам же в шистку робим с энтузиазмом до того кавалка. Але вже че в источке оказывающе же, една картиште самі не сом пшетів таке співпраці. І віддаємо шістки, потребуємося матеріалу до переробляння. І ще ми віддали там матеріал на... Це нормальна тенденція, будуть ремікси місні. Поляки, так, будуть дописуватися на вино і будуть на польському шпарити там. Тобто продали, вважай, франшизу? Ну, типу того. Знову піжі, то вже хіба кінець лета. Суш, зараз віємо принаймні, що екіпа Федука є в тематі тих всіх реміксів. Хоча ж вон пів теж, м'єлі теж замір услышать пісенка о старим, який став. Старий встав, у ямчих нас з'єла, втемнено собі нове пухло заучи. Федук также зазначил тоже бендом ремиксы. Будут дописываться на вино. Вывод повстал 1 листопада. Але очевидно неведомо, кеда зостана кренсоной. Так вен, с чим можем сейчас подевать колейных породи, чи уж вшиски запланованы сом юж на ютюбе. Тут и тяжко однозначно то свердить. Не хочешь там давать концерты, гастролировать? Будет сейчас для начала, по-моему, 2 концерта в Польше весной. Амстердам, Берлин, Париж, Лондон. І це зрозуміло, що російська публіка. Но тут і хіба є слабо поінформований, бо як добре живемо, в Польщі вже давно прийняла ще та пісенка. І хіба можна ще здивити, коли на концерт прийдуть самі поляці. Так чи інакше розуміємо, що Польща не є для них пріоритетом. Радше беремо під увагу цілу Європу, ну і Америка з хінами теж. Ну потім ще нас зовуть типу, в Штати теж на наступний ще год. Це теж російська публіка. В Китаї, в кафехах. Обычных играет розовое вино, моряк, закрывай глаза. Закрывай глаза, мне прислали из кафе в Венеции. То тыло на темат польски ораз тего целого хайпу воку рожевого вина. Як со, что заставим линк до целого вывяду. Тільки вже нестети не залатвіли там польських написів. Юж у шмегу листопада Федук представив свій новий альбом під титулом «More Love». Бенді насанчений траками до танчення, подобних до рожевого віна, не забракне теж акустичного співання ораз хіп-хопу. То би було на тиле. Єжелі хотіли би, щоб їм зробив матеріал о найновшій путі Федука, тумашення тексту, фаналізи, то дайте знати о тим в коментажах. Питам не по то, би збудіть активність в коментажах для защенгу. А так, направда, юж мам в планах тен оттінок. Тільки фактично застанавимся, чи варто. Запрашам справдіть попередні оттінки на тим канале. Мами тут і навіть цілом серія по шансонам російській музиці. До побачення вкрутце! Здесь никого нет!